Так, добрий день, з вами Мазур Ярік. І сьогодні я хочу вам трошки показати про морози такі, які в нас були. І картопля, що з нею, бачите, зелена. Це я просто показую, що вона зелена. Стебло зеленкувате, чуть-чуть листочки зверху. Ну, картопля ще буде, як кажеться, наливатися, це 100%. У мене пройшлий рік була така ситуація. Другі кажуть, що пізно садимо, або ще, ну, рискуємо, що би не посадити. Чому би не посадити? Картопля, кажу, що непогана, але є і більше. Зараз я попробую викопати. О, тут є один сорт, у нас, бачите, листочки, а тут більша була. Вірніє, чи як вона там називається. Стовбур зелений, а сам верх. Ну, він погниє отут, я бачу, відсохне і все. А решта ще низ непоганий. А тут більшість було виложено і зелена ще є. Зараз покажу трошки, що під кущом. Візьму. Ні, в 10. А тоді можна буде вже викопувати. Бачите, вона ще скребеться, звичайно. Картопля є, мало є. Ще, звичайно, кажу, вона. Я ж не знаю, це казали скарб. Напевно, пізніших сортів. Але вже оцвіла давно. Ще скребеться, звичайно. Ну, є більше треба одною рукою. Не зробиш це діло. Картоплі де-не-де і більше є. Звичайно, бачите. Коментарі були, зняли відео, щоб мороз дарив. Ну, це ж, бачите, агроволокно, чи що, вона налита, буде на другу посадочку, на, якраз на сіневу, щоб не купляти. На то вона і садилася, якщо чесно, тому що першої хватає. І їсти хватає, і так. А так, як вона на смак дуже смачна, скарб. Дуже смачна. Ну, і ця вірінія теж непогана. Я просто пройшовся трошки. Сказав, що вона повністю під корінь не замерзла. Казали, якщо під корінь треба косити, буде гнить всередині. Ну, на всередині не буде гнити. Так як, дивіться, сьогодні сонечко, взагалі сонечко. І тепло у нас. Хоч на днях теж передають, трошки морози будуть. Трохи буде мороз, але картопля, бачите, ще її росте, ще полив, полить можна під каплю, ключем та й все. Нічого страшного тут немає. Так ми й садили, щоб щось та було. А це якраз буде і посадкова, і поїсти собі. Вона зато лежить до травня місяця, отаку як викопали. Бачите, отака вона і буде. Не проростати ні нічого. Навіть якщо ви отаку положите, бачите, копав я, конєк копав. Отаку, як ви навіть положите, їй нічого не буде. Не потемніє ні нічого. Одного року я мив ранньо ми купали рів'єру. І мєлож була, ну не мєлож, а середня була набагато дешевше. І я її просто в ящичках лишав. В ящичках оставив, і ви знаєте, прокільчилась непогано, і ще й вродила добре. Це я садив навіть і в тепличку, це я пам'ятаю дуже добре. Так само і цю. Можна, правда, садити, звичайно, нарізкувати, а садити в липні місяці. Числа 15-го, ну до 20-го це крайні. Це такі ранші сорта. Тому що в нас морози бувають і жовтні. Раніше в жовтні 5-го, 10-го, в таких чисел жовтня морози прийшли. Обрали в нас перець, помідор, картоплю ще так. Ну, хто посадив, може, ну це.
я говорю про кабачок, огірок, хто на вулиці раніше багато садили в ґрунт огірка. Пообирав і все. Кукурузу теж. А потім було ще тепло і тепло і тепло. Ну, а бачите, погода непредсказуема. Кожен рік воно щось зміняється у нас. Це хотів трохи показати по картоплю. Нічого, кажу, страшного тут немає. Так що покажу ще, питають по редис, як в мене редиска зійшла в цьому, в теплички. Зараз покажу вам ще теплички, редиску. Просто по капусті, звичайно, нічого не буде. По капусті, як маю до самих капуста. Капуста буде. Тут трошки більше прохватило, може морозець трохи більше вдарив. Бачите, це пікіночка, лисячка, нічого. Це така гарна молоденька. А це така молоденька. І редисочка, яка на полі. Теж сьогодні ще нарвав. Бачите, редисочка є. І для себе, і трошки і на продаж було. Небагато, правда, сіяв тут, зато посіяв в теплиці. Зараз покажу в теплички. Дивимося. А це редисочка. Бачите, це редиска у нас. Отака схожість. Не-не-де, звичайно, маленький бурянчик, ну це нічого страшного немає. Отака схожість у нас редиски. Тепло, кажу, ще дозволяє йому. Та є помало. Іди сюди. Отака вона. Вона сіялась 6-го. У нас жовтня. Сьогодні у нас 22-го. Прийшов такий собака до мене. А, бачите. Сусідський, як кажеться, прийшов кавалер до нашої дівчинки у нас. Овчарка. Ну і зробив такого великого. Іди сюди. Іди сюди. А, бачите, отакий. Отакий получився. Такий собака. 9 штук привела. Роздавали, це такий вдома залишився. Це по редиски, бачите. Схожість, кажу, непогана. Просів хороший, отличний. А там покажу вже, коли буде вже більш налита і більш вона буде. Всі спорять там, ну, балакають, совєти. Ну, це звичайно і треба давати, тому що ми всі вчимося. Що краще сіяти, ілі касету 96-го говорили, ну це тикати, то вже не, ми не в такому вже, як то кажеться, возрості. А так, сівалочкою просіяли, дивіться, вона густенько вийшла, не казати, що тут немає, буде, по боках не дуже аж так густо, я маю в виду, що от рядок коло рядка, а так отлично. А ми можливості таки не маємо, і ми пользуємося так. А скільки буде? Ну, це вже наше. Це вже наше. Все рівно, це вже, кажу, третій урожай з теплички. Можна й більше було дещо, хто як. Ну, а ми так. Картопля теж мало тут виход є, якщо чесно, в теплички. Вона не так, хоч зимою садиш, вона не так на цей набирається. Садив я на вулиці набагато краще. Все одно вона повинна дозріти, а не, як то кажуть, дрібною викопати, ну, щоб в ціну попасти. Ну, це таке. Трохи про себе. Сьогодні не їздив на копані. Роботи багато, якщо чесно. Поки ринок в селі в мене був, я трохи свого продаю. І роботи багато. Так що вибачайте. Завтра буду. Завтра зрання, з самого рання я вас посвящу, що твориться на
ринку Великі Купині. Всім здоров'я. Ну, а Яріко, як завжди, лайк. До побачення.